Воєнні злочини армії РФ в Гостомелі. Розстріл цивільних автомобілів. Російська пропаганда з перших днів війни до сьогодні заперечує масштаби воєнних злочинів, скоєних армією РФ. Слідчі Національної поліції України та прокурори Київської міської прокуратури спільно з СБУ у провадженні щодо розстрілу цивільних автомобілів у Гостомелі зібрали безпрецедентний обсяг доказів порушення норм міжнародного права, законів та звичаїв війни російськими військовими. Слідство встановило, що 25 лютого 2022 року військовослужбовці зведеного загону підрозділів Росгвардії розстріляли 10 цивільних автомобілів на виїзді з селища міського типу Гостомель Київської області. П'ятеро мирних мешканців загинули, шістьох було поранено. Відтворити картину злочину до хвилин дозволили відео з камер спостереження магазину, розташованого поруч, відео свідка, який задокументував наслідки одразу після жахливих подій, покази свідків та потерпілих. Зранку 25 лютого, не зумівши виконати бойове завдання з захоплення Києва та отримавши збройну відсіч українських захисників на мосту через річку Ірпінь, окупанти відступили та зайняли позиції по вулиці Шевченка та вулиці Свято-Покровській в Гостомелі. Надалі упродовж понад 6 годин російські військові із шокуючою жорстокістю з усіх видів зброї розстрілювали цивільні автомобілі, на яких мирні мешканці намагалися виїхати із зони бойових дій. 8:40 військовослужбовці РФ зі стрілецькою та іншою зброєю відкрили вогонь по автомобілю «Шкода Фабія», в якому їхав проїздом громадянин Німеччини. Водій отримав осколково-вогнепальні поранення голови та був доставлений до Бородянської лікарні. 8:41 розстріляна БМВ 730, яким керував громадянин Росії. Зрешечений кулями автомобіль згорів разом із водієм. Дев'ята 00. Розстріляно Рено Кліо. 61-річна водійка отримала поранення правого плеча. Пасажир, її 19-річний онук, загинув на місці. 9:25. Hyundai Sonata. 33-річний водій отримав поранення ноги. 9:30. Chery Tiggo. 55-річний водій отримав поранення плеча з переломом плечової кістки. 10:19. Розстріляно Chevrolet Aveo, в якому перебувала молода пара. 22-річні хлопець і дівчина. Обидва загинули на місці. Десята 51. ВАЗ-2107. 42-річний водій загинув. 12:10. Volkswagen Golf. 41-річний водій отримав вогнепальне поранення. Його пасажир дивом вцілів. Чоловіки були поліцейськими, але їхали у цивільному авто, не були у формі та не брали участі в бойових діях. 14:38. ВАЗ-2106. 51-річний водій отримав поранення, покинув автомобіль та сховався за ним. Під час розстрілу авто росіяни випадково вбили свого ж військовослужбовця, який опинився на лінії вогню. 15:01. Російські військові обстріляли Dodge Charger, за кермом якого була 33-річна жінка-медик. Побачивши пораненого чоловіка, який сидить на дорозі, вона хотіла надати допомогу. Зупинилася, але сама потрапила під вогонь. Жінка отримала поранення спини та грудної клітини. У ході слідства встановлений 41 свідок та 11 потерпілих. Проведено 9 слідчих експериментів та 57 експертиз. Серед них – молекулярно-генетичні, балістичні, судово-медичні. Особи підозрюваних встановлені завдяки професійним портретознавчим експертизам. За даними слідства, це 51-річний командир підрозділу Росгвардії по Красноярському краю, його 46-річний заступник та 51-річний військовослужбовець із числа командного складу управління Росгвардії по Красноярському краю, які віддали злочинні накази стріляти по цивільним. А також двоє військовослужбовців, які безпосередньо здійснювали обстріли. 29-річний військовослужбовець із Красноярська, 44-річний військовослужбовець Росгвардії РФ, мешканець Саратівської області. Свідки повідомили, що командир віддав наказ розстрілювати усі авто, включно з цивільними.
Під час розстрілів було застосовано увесь спектр зброї від пістолетів та автоматів Калашникова до кулемета БТР. У кожному з розстріляних автомобілів експерти-криміналісти нарахували від 38 до понад 120 кульових отворів, що свідчить про особливу жорстокість злочинців. Зібрані слідством докази спростовують брехню російських пропагандистів та вкотре засвідчують, що російські війська свідомо та цілеспрямовано атакували цивільне населення.